Після випуск новин для вас працюють команди фактів ICTV та Вікон СТБ. Вітаю. Зросла кількість загиблих внаслідок ракетної атаки по нафтобазі в Новомосковському районі, що на Дніпропетровщині. Сьогодні під завалами рятувальники знайшли тіло ще однієї людини. Не припиняються і обстріли населених пунктів на межі з Херсонщиною. Ворог суттєво активізувався. З артилерії окупанти гатили по житлових районах Апостолівської, Широківської та Зеленодольської громад. Напередодні загарбники зі ствольної артилерії знову обстріляли велику Костромку. В одній з господарських будівель сталася пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Останні 10 діб залишаються напруженими. Кожного дня обстрілюються наші громади. Так була обстріляна Апостолівська громада, саме місто Апостолів. Прямі влучання в житлові будинки. Загиблі, четверо загиблих чоловіків, один поранений. Зеленодольська громада, Мала Костромка, Велика Костромка та саме місто Зеленодольськ. Прямі влучання в багатоповерхівки. Одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни знову обстріляли Сумщину. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Ворог по області з безпілотників скинув 4 вибухівки. Загалом же рашисти весь день атакували прикордоння Чернігівщини та Сумщини. Про це заявляють у Держприкордонслужбі. Супротивник бив зі ствольної артилерії. По Шосткінському району окупанти випустили зо 3 десятки снарядів, а ще 15 розірвались у полях Чернігівщини. По зубах отримав ворог на Харківщині, коли намагався атакувати наші підрозділи на одному з напрямків. Завдяки спільній роботі механізованих підрозділів, артилерії та територіальної оборони 23 рашисти ліквідовано, понад півсотні поранено. Під час вогневої відповіді Збройних сил знешкоджено 3 ворожі танки, 3 реактивних систем залпового вогню, БТР, бойову машину піхоти, КАМАЗ та радіолокаційну станцію. Наші захисники не втомлюються завдавати противнику суттєвих втрат. І вирішальні бої нині точаться на Луганщині, заявляють у нашому Міністерстві оборони. За словами заступниці міністра Ганни Маляр, у планах ворога дійти до рубежів Луганської області до 26 червня. Тому вони кинули всі свої сили на цей напрямок. Рашисти намагаються прорвати нашу оборону та взяти в оточення. Наші ж вояки роблять неможливе, аби відбити атаки. У Сєвєродонецьку бої йдуть вже у промзоні. Українські війська контролюють лише територію заводу «Азот». Обласні військові адміністрації констатують, Росія розпочинає широкомасштабний наступ в області. У вогні всі вільні населені пункти. Від масованих обстрілів потерпає Лисичанськ. Кількість жертв встановити зараз неможливо. Попри складну ситуацію, наші військові завдають суттєвих втрат ворогу. Лікарні та морги на окупованих територіях переповнені рашистами. І росіяни на окупованих територіях Донеччини втрачають склади з боєприпасами. Кілька днів поспіль у Донецьку вибухає. Спочатку наші армійці ліквідували боєприпаси, які окупанти зберігали у виставковому центрі. А сьогодні знову Донецьк оповитий димом. Детонують ворожі снаряди в окупованій Макіївці. Минулого тижня російські війська втратили склад на Луганщині у містечку Хрустальне. Разом із боєприпасами наші захисники ліквідували також ворожу артилерійську бригаду. День на Одещині минув під звуки сирен і вибухів. Одень рашисти влучили у продовольчий склад. Щоправда, минулося без людських жертв. Ще 2 надзвукові ракети типу «Онікс», випущені з території окупованого Криму, вдалося знищити силами протиповітряної оборони. Про ситуацію на Одещині розповість мій колега Назар Бурхан. Російські війська активізували ракетні обстріли по Одещині. Напередодні за 3 години по півдню України нанесли 14 ракетних ударів. 4 по Очакову, решту по Геродонаю, Білгород-Дністровському району Одещини та по самій Одесі. Ворог знищив логістичний продовольчий склад в самому обласному центрі. Обійшлося без жертв. Вночі та зранку рашисти атакували регіон з берегового комплексу «Бастіон», який розташований на території тимчасово окупованого Криму. Сили протиповітряної оборони ліквідували 2 крилаті ракети типу «Онікс» над Білгород-Дністровським та Одесою. Втім, рештки ракети зруйнували 80 вікон в житловому будинку. Загалом, за останній тиждень ворог випустив по області 8 надзвукових снарядів з бастіонів. І наші воїни вдало їх знешкодили. Не маючи успіхів на південному плацдармі, Росія вигадує собі приводи для перемоги. Рашистські пропагандисти розганяють теми фейкових влучань по аеродромам та іншій критичній стратегічній військовій інфраструктурі області. Вочевидь, щось в наших діях дуже непокоїть ворогів. Ворог блокує суднопласту в північній частині Чорного моря. Втім, після успішного знищення протикорабельними ракетами «Гарпун» новітнього судна на забезпечення рашистів Василій Бєх і, побоюючись ураження Збройними силами України своїх кораблів, ворожа флотилія збільшила присутність підводних човнів у Чорному морі.
Чорному морі ворог підсилює підводну складову свого угруповання. Отож, наразі маємо 3 великих надводних кораблі, які несуть на борту ракети, 3 підводних човни та 3 великих десантних кораблі. Близько 30 ракет загрожують нам. За словами військового експерта, колишнього голови Служби зовнішньої розвідки України Миколи Маломужа, Збройні сили України завдали масований ракетний удар по тимчасово окупованому острову Зміїний. Протягом місяця рашисти намагалися обладнати острів системами протиповітряної оборони, аби контролювати безпеку чорноморського угрупування. Після втрати російського ракетного крейсера «Москва», який саме і був морською ППО, яка повинна була захищати усі військові кораблі Чорноморської флотилії від тієї зброї, якої було знищено насправді Москву. Тому з острова Зміїного зараз роблять саме ось таку базу ППО, яка би виконувала ці функції. Ситуація на Одещині, запевняють в оперативному командуванні, Південь повністю контрольована Збройними силами України. І навіть якщо ворог вирішить проводити десантну операцію на Чорноморському узбережжі, то українські захисники покажуть йому лише дно Одеської акваторії. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, ICTV, Єдині новини. В Одеській обласній військовій адміністрації повідомили, що внаслідок сьогоднішніх ракетних обстрілів в регіоні є поранені, але їхню кількість наразі уточнюють. Обмінний фонд України поповнився. Наші армійці взяли у полон нову партію рашистів. Сам процес мав доволі кумедний вигляд. Фактично, окупанти самі прийшли до наших військових. Доки захисники були відсутні, рашисти намагалися вкрасти їхній одяг і взуття, але на місці виявився бойовий медик, який забив на сполох і окупантів скрутили. Щоправда, вони вже встигли натягти берці і дещо з одягу українських вояків. Наші захисники вдарили по так званих вишках «Бойка» у Чорному морі, які вкрала у нас Росія. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Це підтвердила і самопроголошена влада анексованого Криму. По бурових платформах «Чорноморнафтогазу» наші збройні сили поцілили вранці. За словами російського ставленика, на півострові Сергія Аксьонова є поранені та зниклі безвісти. Патрульні катери рашистів та авіація проводили там рятувальні роботи, начебто і видобуток призупинили. На Донеччині окупанти намагалися сьогодні штурмувати селище Богородичне неподалік Слов'янська та Миколаївку на Бахмутському напрямку. Після невдачі відступили. Гатили з артилерії по позиціях наших військових біля інших населених пунктів. Нерідко дістається і цивільним жителям та інфраструктурі. Так днями внаслідок влучання російської ракети було вщент зруйновано будинок народних традицій у селищі Гродівка. Репортаж Костянтина Мельникова. Гродівку, що на Донеччині, можна сміливо вважати тиловим населеним пунктом. Звідси до лінії зіткнення щонайменше 30 кілометрів. І з початку війни було зафіксовано лише один обстріл селища у 2015 році. Утім, все змінилося цими вихідними, коли у місцевий будинок культури прилетіла російська ракета. Нині розбирати завали місцевим допомагають військові. Люди кажуть, лише дивом ніхто не постраждав, бо ж крім будинку культури зачепило ще й найближчі житлові будинки. А син тільки почав дрімати. І син спить отут, а я сплю в той спальні. Коли воно стекло летіло, він просто от ползком на коленях і ото в другу кімнату. Да. Не серйозно, так ото подряпини. І ото ми вискочили, він же ж вискочив, там почало горіти, він боявся, що і тут загориться. Та пощастило, будинок не загорівся. Так само пощастило і власниці найближчого до будинку культури помешкання. Жінка разом з дітьми та онуками до останнього не хотіла полишати рідну домівку. Але кілька тижнів тому таки евакуювалась. Уламками ракети її будинок зрешетило найбільше. Це, скоріше всього, палати. От, смотрите, проводки. От іде медь. Это ракета. Батька ж мене так буде. Вставай, бомбят. Я не можу зрозуміти, це все горить, взагалі капець. І кровать піднялась. У мене вікна не повилітали, але я туди нічого не був. Штукатурка повилітала. Нині працівники селищної ради проводять опис усіх руйнувань. Кажуть, пошкоджених будинків щонайменше кілька десятків. Ну, будинки 20 з лишнім. Прийшли. Ось вони в мене всі. На Гродівку, да. Самий такий зараз сильний удар був. Від удару пошкодило єдиний у селищі дитсадок. Дітей у ньому, звісно ж, не було. Та й працівників також. Тож минулось без жертв. А от сама будівля постраждала добряче. 43 вікна – це тільки ті, що нагально треба змінити. Але жодних дверей немає, жодних вікон. Покрівлю нашу більше всього, що підняло і поставило на місці, бо на 10 сантиметрів підняті гвістки.
Місцева влада виділила матеріали, аби позакривати вибиті шибки. Самі ж працівники дитсадку вже третю добу збирають те, що раніше й було вікнами. Усе в дребізги рознесено, розтаскано. Ужас, хіба це таке можна? До початку повномасштабного вторгнення рашистів у Гродівці мешкало майже 2,5 тисячі людей. Згодом більшість мешканців евакуювались. Та останніми тижнями почали масово повертатися назад. Місцева влада наголошує, цей прильот – яскравий доказ того, що повертатися ще зарано. Тим паче, що окупанти навмисно цілять саме по цивільній інфраструктурі. З Донеччини Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Віталій Шемчук. Факти ІСТВ. Єдині новини. Російський диктатор Путін показав, що він готовий ризикнути і почати відкриту війну в Європі, заявив екс-очільник британських спецпризначенців генерал Адріан Бредшоу. Тож Британія має вже готуватися, каже давно відомий вислів, якщо хочете миру, готуйтеся до війни. А оскільки вже видно жахливі наслідки російської агресії в Україні, далі можливі різні сценарії. Та подбавши про надійне стримування, можна зупинити війну, яку почала Росія. Британія має допомогти гарантувати, що Путін навіть не побачить можливості розпочати щось проти НАТО. Одіозному колишньому меру Києва Леонідові Черновецькому Генпрокуратура оголосила підозру. Активний у соцмережах Черновецький наступного дня після повномасштабного вторгнення Росії в Україну публікував дописи про начебто необхідність визнати кордони незаконних формувань ДНР та ЛНР. На думку слідчих, це був публічний заклик – посягання на територіальну цілісність нашої держави. Крім цього, Черновецький, який вже багато років не живе в Україні, у березні виправдовував війну Путіна, розв'язану на нашій землі, хоча потім риторику змінив. У Мелітополі та Бердянську 90% освітян не погоджуються співпрацювати з окупантами. Зокрема, у Мелітополі у місцевому управлінні освіти відмовилися працювати під російською самопроголошеною владою. Погодилися на це лише двірники, розповів міський голова Мелітополя Іван Федоров. Українські вчителі не хочуть бути колаборантами, тож росіяни почали набирати фахівців із віддалених регіонів Росії і пропонувати їм роботу у Херсонській та Запорізькій областях. Іван Федоров зазначив, що це дуже загрозлива ситуація, якщо українських дітей навчатимуть російські педагоги. А от у Бердянську з 18 шкіл на умови окупантів погодилися лише двоє. Їхніх директорів офіційна українська влада вже позбавила повноважень. За підтримку агресорів поплатилися робочим місцем і п'ятеро працівників міського управління освіти Бердянська. Німеччина може почати експортувати українське зерно вже в липні, заявила посол Німеччини в Україні. Залізниця організувала тестові перевезення через кордон України з Польщею. Війну та продовольчу кризу обговорили також міністри закордонних справ Євросоюзу в Люксембурзі. Глава МЗС Угорщини Пітер С'ярто запевнив, що його країна теж готова допомогти доставити вантажі з України, адже угорсько-український кордон безпечний. Є усі можливості швидко доправити харчі до європейських країн. Запорізькі оборонці отримали від благодійників на сучасний та дороговартісний безпілотник, що здатний влучніше коригувати з повітря вогонь нашої артилерії. Це БПЛА «Розвідник Вектор» гроші, на які запорізькі волонтери взялися збирати кілька тижнів тому. За цей час свої внески у загальну суму 7 мільйонів гривень зробили 800 приватних осіб та компаній. Та найбільшу допомогу оборонному проєктові 4 мільйони 300 тисяч надав благодійний фонд Сергія Притули. Цей дрон, кажуть, армійці здатні передавати бійцям якісну картинку місцевості протягом 2 годин на відстані 15 кілометрів. І до того ж він максимально тихий. Подальші плани благодійників не менш амбітні. Поставимо наступну мету. Ми закупаємо 30 крутих дронів, які коштують від 2 до 8 тисяч доларів. І зараз наша мета 150-200 тисяч доларів. І ми хочемо їх закрити за місяць. І я вважаю, що це можна зробити тільки разом. Лише 11% українців планують відпустку цього року, пише видання «Укрінформ» з посиланням на міжнародну кадрову компанію GRC.UA. Половина учасників опитування вважають, що зараз не час для відпочинку та радощів. Майже чверть респондентів втратила роботу через війну, тому ні можливості, ні бажання відпочивати не мають. У відпустку збирається лише 11% опитаних, переважно в Україні, і лише 1% планує поїхати за кордон. Нагадаємо, за законами воєнного стану, щорічна відпустка працівників усіх сфер не може перевищувати 24 дні.